підприємство обслуговує 31, 47 маршрут. Ось собівартість тарифа 3,74, 4,05. У моїх двох маршрутах. Тобто я вже третій місяць працюю в збитку. Це підтвердження. Зниження ми це зробимо і відділом економіки. На рахунок якості, я може вже вкотре повторюсь, за різними опитуннями, ми є другі в Україні по якості перевезень. Та не зможуть люди платити. Пасажиропоток впаде, ви будете їздити по тим самим кругам і в результаті ви нічого не виграєте. А саме основне, що в нас всі перевезення на конкурсі. Якщо хтось з перевізників не спроможний возити за встановленим тарифом, пишіть звернення до міської ради, що по такому тарифу ми не спроможні. Міська рада буде оголошувати новий конкурс, і тоді буде визначатися той, хто зможе відповідно надавати послуги за встановленим тарифом. У вас совісті нема. Да. А запчасті в три рази піднялися. У вас немає совісті. А ви кажете, 7 гривень тільки за останні 3 місяці вона піднялася. Чи 4 місяці? Гривня для дітей і на 4 гривні можна про це говорити. Не 5 гривень, не 4,50. Це наші розрахунки. Звичайно, рішення буде прийматися після дискусії виконкому. Є 2,25, є 4,34, тобто 3,74 за тими, що ми отримали. 4,50 нереально, 5 нереально, але 4 гривень або близько 4 гривень. Ну, за нашими, могло би бути, але це круглий стіл, в кожного своя позиція, давайте поважати кожну позицію, яка б вона не була. Смисл в тому, що я, наприклад, перерахував і по тій самій двійці також значно опустився тариф. По 12-ці теж тариф вийшов близько 3,40. Це дуже простий розрахунок, там немає ні диференціальних рівнянь, ні навіть інтегралів. Тобто там це банальна калькуляція. Але ваші розрахунки, ви маєте право на них, але вони не мають жодної юридичної сили. Ми проводили по певній методиці, по розпорядженню відповідних керівників, тому це ваша думка.